Ріші Сунак до Києва привіз гарні новини, а США і Великобританія завдали ударів по хаситам в Ємені. Кружляв коханку на елітних курортах. Як розважався заступник командира ТРО Сергій Собко під час війни. Золотий кадр. Стала відома космічна зарплата керівника відділу кадрів Ірпінської міськради. Шокуюче відео, як рабовласники на Дніпропетровщині знущалися із безхатьків. Росія атакує українців у TikTok. Чому ми програємо інформаційну війну за молодь? І у кінці цього відео Ані Лорак хочуть поперти з Росії за спільні фото з атовцями. Дочекайтеся. Мене звати Катерина Нестеренко, і я разом із колегами розкажу вам про головні події. Обіцяю, буде цікаво. А тим часом в Україну прибув прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак. Завітав він до Верховної Ради із виступом та оголосив про надання нам 2,5 мільярдів фунтів військової підтримки протягом наступного фінансового року. А це на 200 мільйонів фунтів більше, ніж за попередні 2 роки. Також прем'єр підписав із президентом Зеленським британсько-українську угоду про співробітництво у галузі безпеки. Йдеться про обмін розвідувальними даними, кібербезпеку, медичну та військову підготовку, а також оборонно-промислове співробітництво. Стали відомі деталі, а саме, що понад 255 мільйонів фунтів буде витрачено на дрони, які переважно будуть вироблені у Британії. Майже 23 мільйони фунтів підуть також на гуманітарну допомогу, підтримку у зміцненні енергетичної інфраструктури України та додаткове фінансування онлайн-навчання англійської мови. Крім того, Сунак заявив, що партія дронів, яка буде передаватися Україні, є найбільшою в історії. Це буде найбільша партія розвідувальних ударних та морських дронів, яка колись передавалась Україні іноземною державою. Все це, як зазначають експерти, відбувається на тлі побоювань, що інтерес до війни в Україні слабшає у міру того, як вона затягується. Крім того, криза на Близькому Сході та ситуація в Ємені деталі частіше забирає фокус уваги. Сунак у чергове підкреслив продовження підтримки Києва із боку Великобританії. Я в Україні, щоб донести просте повідомлення. Наша підтримка не може і не буде слабшати. Усім українцям Британія з вами стільки, скільки буде потрібно. Дякуємо Британії за те, що ця країна залишається одним із ключових союзників Києва. А тепер до нової війни у світі. Авіація та бойові кораблі США і Великої Британії у ніч проти 12 січня завдали ударів по військових об'єктах угруповання хуситів у Ємені, які за підтримки Ірану в останні півтора місяці розгорнули полювання на торговельні судна у Червоному морі і фактично блокують морську торгівлю. Ці удари є прямою відповіддю на безпрецедентні напади хуситів на міжнародні морські судна в Червоному морі, включаючи використання протикорабельних балістичних ракет вперше в історії. Ці напади поставили під загрозу персонал США, цивільних моряків і наших партнерів, поставили під загрозу торгівлю і свободу судноплавства. В результаті 27 нападів на міжнародне комерційне судноплавство постраждало понад 50 країн. Хусити ж кажуть, що їхні атаки на судноплавні маршрути в Червоному морі – це демонстрація підтримки палестинців та Хамасу. Крім того, як заявив Джо Байден, операція проводилася за підтримки Австралії, Бахрейну, Канади та Нідерландів. А от за Іран фактично вступилася союзниця. Російська Федерація вже запросила на 12 січня термінове засідання Радбези ООН для обговорення удару по єменських хуситах. І назвали це зневажання англосаксами резолюції РБ ООН. Треба ж таке. Терористи заговорили про міжнародне право. От як ви вважаєте, чи може це спровокувати Третю світову? Напишіть у коментарях. На Дніпропетровщині подружжя катувало чоловіка, якого вони отримували як раба для роботи. Знущання ж над чоловіком пара знімала на відео, яке опинилося у мережі. Далі наша Анастасія Дмитровська розповість деталі цієї моторошної історії. Днями місцевими телеграм-каналами почало ширитися ось це відео. На цих кадрах двоє поки що невідомих нам персонажів катують безпомічного чоловіка. Що ти хуй? Робити не будеш? Сосать будеш? Сидор, доставай, не хочуть іграти. Сосать будеш? Сосать будеш, Катами, виявляється, цивільне подружжя Євген Гаврилюк та його співмешканка Анастасія Жерлицина. У одному із місцевих телеграм-каналів Гаврилюка характеризують ось так.
Местный царек, который содержал рабов и издевался над ними. Все, что связано с воровством кабелей, вырубкой деревьев, посадок лесов – это он. Имея поддержку от правоохранителей, он много лет занимался воровством и бандитизмом. Из декількох відео вимальовується контекст і стає зрозуміло, чому ж подружжя накинулося на чоловіка. Гаврилюк та Жерлицина звинувачують чоловіка у тому, що він нібито украв у них інструменти, а гроші витратив на наркотики. Розкажи, на грабив мене. Та він мусор зорбив, блядь. Що ти помагаєш? Для чого ти мене грабив? Для чого ти мене грабив, я в тебе питаю? Не думаю, чи. Чоловік цих звинувачень не відкидає і навіть обіцяє виправитися. Де слагати, як я сказав, що з пальцем літати. Я запожалуюся. Дай пальцем. Я клянусь. І ось тут хочеться проговорити деякі досить очевидні речі. Чи міг цей чоловік вкрасти інструмент та гроші спустити на наркотики? Міг. А чи дає це право будь-кому робити із ним те, що зробило це подружжя? Ні, звичайно. Тепер же за свої дії цим двом вершителям самосуду доведеться відповідати. Співмешканці Гаврилюка вже вручили підозру, а сам Євген перебуває у бігах. Але чи надовго це? У розпал війни кружляв коханкою і жирував на курорті. Заступник командувача сил територіальної оборони Сергій Собко шокував заявою про вихід із сил ТРО. А його колишня дружина шокувала подробицями життя військового поза камерами. Усі деталі вам розповість наша Карина Клишун. Начальник штабу, заступник командувача сил територіальної оборони Збройних сил України, бригадний генерал Сергій Собко вирішив залишити сили ТРО. Цього пана ви могли неодноразово бачити на різних інтерв'ю. Він часто розповідав, як він віддано та чесно служив Україні. Ми розуміємо, що кожний день, який ми проживаємо, повинен бути проведений з користю. Для всіх це несподіване рішення, адже до цього він виглядав доволі вмотивованим та впевненим. Але в своєму Фейсбук він зізнався, що був взагалі не в захваті від призначення сили ТРО. Але то ненадовго. Зізнаюся, враховуючи те, з яким рейтингом я закінчив навчання, це не було адекватне призначення. Тож в захваті я не був. Сьогодні, через 2 роки, коли я залишаю сили ТРО Збройних сил України, хочу сказати лише одне. Я пишаюся, що був долучений до створення окремого роду сил Збройних сил України. Куди він переходить, не вказано. Просто факт і далі вдячність. І поки користувачі у соцмережах дякували йому за службу та сумували, що він покидає пост, раптово з'явилася колишня дружина генерала. Відома волонтерка Марина Комарова, яка теж написала допис у Фейсбук і вирішила показати справжнє обличчя Сергія Собко. Вона оприлюднила скандальні подробиці про приватне життя бригадного генерала під час війни. Комарова спростувала його великі заслуги на військовій ниві та повідомила деталі його як професійного життя, так і особистого. Собко йде з ТРО. Такий стоїть плач Ярославни по всій медіа, що я не втрималась. Сідайте, зараз трохи усушу ваші сльози. По-перше, не йде з ТРО, а переводять на іншу посаду з підвищенням. Просто переводитись не дуже хочеться, бо було тепло і затишно. Тому що Собко створив свій проектний офіс реформ. В ньому було порядка 50 людей. Реально щось корисне з них робили тільки 15. А всі інші обожнювали Собка і насолоджували своєю героїчною службою подалі від фронту. Цей офіс Комарова назвала картковим будиночком. І керувала цим будиночком Оксана Сироїд, колишня нардепка від Самопомочі. Як вказує Марина, Сироїд взялася обробляти Собка, аби повернути собі мандат з допомогою успішного військового. Собко теж не проти був політичної кар'єри. Схема всім зрозуміла, але не зрозуміла була самому Собку. Команда Сироїд нарядно кружила Собка. Його годували їжею з ресторанів, йому дарували коштовні подарунки, йому давали ключі від хат для зустрічі з коханкою. Все було яскраво, а я просто охуєвала від приносимих додому 4-х пар лова, 3-х пар кросівок еко часів Гармін за 70 тисяч і т.д. і т.п. Але коли я побачила абонемент спортклуб «Царський», мене вже просто вивернуло. Сука, 2022 рік, війна у розпалі, люди сидять в Азовсталі, а він в Царський ходить біцепси качати. Раніше Собка обурювала те, як генерали користувалися підлеглими в особистих цілях.
Посилати водія відвести зубну щітку, яку забула коханка, або тест на ковід, коли захворів він же генерал, так розплюнути. Жінку треба кружити, і пофіг, що це за рахунок державних коштів. Водій військовослужбовець, який отримує ЗП з держбюджету, і автівка, яка заправляється за державний кошт. Возити на службовій автівці коханку по ресторанам та кіно – це стало нормою. Можна було б спихнути, що це неправда, і що це просто вигадки розлюченої колишньої. Але ось його фото з тією самою коханкою. Це Любов Цибульська. Далі відкривається ще один секрет такого вмотивованого служити Собка. Все для фронту, все для перемоги. Це зима 2022-го, на секундочку. А до цього в листопаді він взагалі їде у відпустку з коханкою на тиждень. В Італію, бабам! Ось так колишня дружина Собка вирішила відкрити очі тим, хто свято йому довіряє і зараз. Просить припинити писати про оборону Києва, бо вона, як ніхто, знає, що він взагалі ніякого відношення до неї не мав, як начштабу ТРО. Обороняв він Київ хіба що в ресторанах та ліжках інших жінок. Як вам такі генерали? Чи підтримуєте ви Сергія Собко? Пишіть свою думку з приводу цього в коментарях. Це начальниця відділу кадрів Ірпінської міськради Тамара Халаїм. І вона справжній золотий кадр. І ось чому. За 2022 рік посадовиця задекларувала майже 1,5 мільйона гривень заробітної плати. Тобто за місяць Халаїм отримувала понад 123 тисячі гривень. Тоді як середньомісячна зарплата міського голови того ж таки Ірпеня у 2022 році становила 46 тисяч 550 гривень. А його перший зам отримував 49 тисяч 437 гривень. Крім цього, Халаїм задекларувала 900 тисяч гривень готівкою, 10 земельних ділянок різного розміру, 7 житлових будинків. Власницею 4 будинків площею по 110 метрів квадратних Тамара Халаїм стала у 2020 році. В один день. 24 червня. У березні 2022 року чиновниця придбала автомобіль Nissan Qashqai 2014 року випуску вартістю 213 тисяч гривень. Що цікаво, дохід у чиновниці у 2022 році значно зріс у порівнянні із 2021 роком. У 2021-му Халаїм мала заробітну плату у розмірі 1 мільйон 50 тисяч 749 гривень, а вже у 2022 році 1 мільйон 478 тисяч 973 гривні. Якщо керуватися цією логікою, то за 2023 рік Халаїм мала отримувати зарплату десь ближче до 2 мільйонів гривень. Як вам така зарплата звичайної начальниці відділу кадрів? Напишіть у коментарях. Захоплені українські території треба віддати Росії, і взагалі вони наші брати. Такий кремлівський маразм частенько можна почути у мережі TikTok. Там розвелося чимало псевдоблогерів і фейкових експертів, які сіють у голови українській молоді наративи російської пропаганди. І найжахливіше – молодь ведеться. Детальніше про те, як ми програємо інформаційну війну, особливо у Тіктоці, розкаже Вероніка Вєремєєва. Веронічко, розкажи, будь ласка, на які гачки російської пропаганди і методички такі упіймалися українці? Катю, дивує найбільше те, що ці гачки настільки примітивні, а часом і абсурдні, що мене навіть, скажу чесно, дуже обурило, як взагалі українці можуть вестись на це. Але давайте по порядку. Ось цей нібито український акаунт у TikTok називається «Дівник Кочевника». Головна теза, яку він тут просуває, що з Росією, виявляється, треба домовлятись, і взагалі насправді Захід нас не підтримує. НАТО вигідно розвалити Україну і здати її Росії, щоб Росія стала сильніше. Він часто проводить прямі ефіри, де втокмачує в голови нашій молоді, наприклад, і те, що ми з вами воюємо, значить, за Америку, а не за право жити в своїй країні. А тепер просто приготуйтесь офігіти остаточно. У цього так званого блогера більше 85 тисяч підписників, хоч ще декілька днів тому було 80. І основна аудиторія його – українці. Якщо вже говорити про ті гачки, то тут він використовує тезу про те, що головне – це мир і щоб люди не гинули. Але чомусь цей геніальний експерт так і не називає реальних дій, які можуть допомогти зупинити цю війну. Ну і, звичайно, це чоловік, який так сильно хоче миру для України далеко за її межами. А наостанок те, що важко прокоментувати, не сказавши, на що він, блядь, несе. Щоб сусідам мірялись душою,
чтобы Москва опять была любима, чтобы Київ був для всіх родной. Нам нужно взять всіх і простить. Якщо ви трохи відійшли від шоку, то ось вам ще одна порція. Приготуйтесь, легко це слухати не буде. От ще один довбоблогер Івенція Джордж. І от зараз варто напружитись киянам. Київ ніколи не буде русским. Ну давайте на чистоту. В Києві більше 60% розмовляють на русском. Якщо взяти історію Києва, це мать городов русских. Це столиця основання Русі. Це як на русского говорить, що ти не русский. Ну і спробуйте вгадати, скільки у нього підписників? 10? 15 тисяч? Куди там? 40 тисяч охоче слухати цю маячню, серед яких знову ж таки більшість українці. І наберіться терпіння, ось іще один, я вже не знаю, як його назвати, Вадим Сава. Він молить язиком, що виявляється в усьому вина Україна і передусім, що зробила свій демократичний вибір ще у 2014 році. Така країна і така сусід, як Росія, вона не потерпить такого відношення. Понимаешь? Так правители наши с 2014 года начали придумывать себе басни, что мы можем обидеть Россию, что мы можем нагнуть Россию и так далее. Кількість підписників 35 тисяч, але варто зауважити, що його сторінки часто банять, однак він створює нові і стрімголов набирає підписників, а це наші з вами співвітчизники. Всі ці згадані мною псевдоблогери – лише маленький відсоток від того, скільки їх є насправді в мережі TikTok. І всі вони б'ють на болючу тему миру і розганяють зрада довкола ледь не всього українського керівництва. Але от що мене обурює найбільше у цій ситуації – їхні основні жертви саме молоде покоління, яке ще не так давно політикою взагалі не цікавилось і яке є дуже вразливим до подібних маніпуляцій. А от про українських блогерів у TikTok, які б розказували, що Росія – це кончена держава і агресорка, значно менше. Тобто Рашка башляє таким блогерам зарплатку, а про українським блогерам-просвітникам TikTok не цікавий, бо там немає монетизації. А ви як вважаєте, чи повинна держава вкладатися в інформаційну війну в TikTok? Напишіть, що думаєте про це у коментарях. Попалася на гарячому співачка-зрадниця Ані Лорак. Ось ці фото Лораки з українськими військовими у госпіталі викликали справжню істерику на болотах. Росіяни ж під публікацією цього фото почали вимагати негайно вислати Кароліну із Російської Федерації. А на Донбас сейчас она тоже оборудование и лекарства закупает? Или это другое? Не отменили в России и то хорошо? Фото, звичайно, зроблені у далекому 2014 році. І якби не дивно зараз це звучало, але тоді Лорак і справді відвідала шпиталі з нашими військовими і навіть купила ліків для них. Однак істерили росіяни ще й через те, що вона зараз не підтримує російську армію. Инет помнит все, Лорак, и как ты террористам помогла выслать из России и запретить въезд на 50 лет. Отак не солодко живеться зрадникам у Росії. А от як ви думаєте, чи таки виприть Лорак із болотів? І куди вона подасться, бо в Україні її точно не чекають із розгорнутими обіймами? Напишіть про це у коментарях. До речі, нагадую, у нас з'явився TikTok, там крім новин багато залиштункових моментів нашої програми. А поки підпишіться на наш канал «Україна сьогодні» і натисніть дзвіночок, аби не пропустити наступний випуск. Для нас це важливо. Побачимось!